Тремор, м'язове напруження, проблеми з координацією, емоційна нестабільність. Такі симптоми нині щодня супроводжують життя кількох сотень закарпатців з діагнозом хвороба Паркінсона. За статистикою, захворювання вражає близько 130 осіб на 100 тисяч населення і призводить до змін у нервовій системі. Так зване нейродегенеративне захворювання, тобто захворювання, коли певні клітини мозку раніше від запрограмованого починають старіти і відмирати. І це супроводжується тим, що з'являються певні симптоми, так звані рухові, коли пацієнт починає бути більш повільним, він втрачає свою звичну рухливість, втрачає свою ритмічність, амплітуду рухів, його свою руховий такий образ. Тобто не тремтіння стає на першому плані, і не це є найбільшою інвалідизуючою проблемою, або яка приводить до інвалідизації, саме сповільнення, яке заважає надалі бути активним, соціально активним, працювати або займатися своїми щоденними справами. Звичайно, що доєднуються інші проблеми. Це проблеми з настроєм, це проблеми з пам'яттю, це проблеми з внутрішніми органами, тобто можуть бути і певні закрепи, і певні проблеми з сечопуском, з сексуального характеру. Тобто, на жаль, хвороба вражає майже всі аспекти, скажімо так, життєдіяльності. Найчастіше перші симптоми захворювання з'являються після 50 років. Проте інколи хвороба може розвинутися і раніше, у деяких випадках навіть в дуже молодому віці. Наразі позбутися хвороби Паркінсона неможливо, кажуть лікарі. Тому всі існуючі методики лікування спрямовані на сповільнення перебігу захворювання та полегшення симптомів. На сьогоднішній день не знайдено ліків, які би ми могли вилікувати. Ми можемо знімати симптоми, тобто сповільненості, тремтіння, покращувати настрій, тобто зберігати ту соціальну активність як найдовше. Але ліки – це не все. Тобто дуже важливо є рухливість і відновлення або підтримання того руху. І ми можемо сказати з гордістю, що вийшли вже на такий вищий рівень. Тобто ми з 2009 року щомісяця зустрічалися з пацієнтами, забезпечували їм різні вправи, різні методики, можливо, і психологічні, і таке інше. Але вже з цього року ми маємо можливість забезпечувати декілька занять на місяць, і це не лише щось одне, тобто це є скандинавська хода, це є адаптивна йога, це є і музикотерапія, ми почали цього року, і робота з психологами на постійній, по суті, основі хочемо започаткувати, вже розпочали. Тому пацієнти можуть отримати допомогу з різних аспектів. Регулярна фізична активність – дієвий спосіб покращення стану пацієнтів з хворобою Паркінсона. Діана Касич уже більше року тренує людей з цим діагнозом і каже, заняття допомагають не лише зберегти м'язову функцію та покращити рухову активність, але й чудово впливають на емоційний стан. У нас вже така сформована група, які ходять постійно, систематично. І ми, якщо вони отримують штучним чином цей дофамін, то ми його поповнюємо собі різними жартами. Під час розтяжки ми жартуємо, ми фіглюємо, як по-закарпатськи можна сказати. Сміємося, не здаємося. І я бачу результат, бо одні й ті самі ходять. Одні й ті самі приходять, і це вже нас, як банда. Підтримка від родини, друзів та спеціалістів можуть значно полегшити життя людини з хворобою Паркінсона. Лікарі наголошують, важливо приймати себе і свій діагноз та адаптовуватися до нових умов життя. Найгірше, коли пацієнт закривається і перестає працювати над собою, тому що все зупиняється, його життя зупиняється. Так? Тобто прийняття хвороби і боротьба з нею – це є важливий, я би сказала, такий наріжний камінь взагалі майбутнього кожного пацієнта. І однозначно, що так, як і на Заході, життя продовжується. Це, я завжди кажу, пацієнт вже це лише один з діагнозів, і треба його прийняти і навчитися з ним жити.
Сучасна медицина не дає відповіді, як зупинити хворобу Паркінсона, проте з'являються технології для поліпшення стану хворих. Медицина краю також розвивається і ростуть можливості. Нещодавно, після багатьох років підготовки, у обласному центрі нейрохірургії та неврології розпочали проводити глибинну стимуляцію мозку шляхом вживлення електродів. Перші оперативні втручання провели спільно з американськими спеціалістами для пацієнтів з дистонією. Відтак у подальшому сподіваються, що ця методика допоможе і людям з хворобою Паркінсона.